Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Весняний ед вихідного дня вітає мешканців Дніпра та області. Програма на сьогодні – образ 20 і 21 березня, субота і неділя. Що світить обласному центру? Ну, точно не сонце. Перспектива дуже туманна, скажу я вам, особливо вранці. Про пильність на дорогах я вам казав? Ну, нічого, повторюю ще раз. Будьте дуже-дуже уважними, шановні учасники дорожнього руху. Температура повітря в суботу 0 плюс 4, в неділю до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск обидва дні нормальний, вологість висока і помірна, вітер тихий. В суботу, 20 березня, ранковий дощ зі снігом. У південних сусідів мокрими будуть обидва вихідні. В неділю, 21 березня, чекаємо на виступ сонця, але уже на 14-ту воно сховається за хмарами. Температура повітря 1,5 градусів тепла, відчувається на пару градусів менше, бо дощик. Це було попередження для мешканців Нікополя та Марганця. Рухаємось далі. Кривий Ріг і Жовті Води. Ваша черга. Записуйте чи запам'ятовуйте. Хмарно-дощова субота і сонячно-хмарна неділя. Такі погодні плани щодо вас. Дощити 20 березня буде час від часу цілий день, зате перша половина неділі – подарункова. Сонця вистачить усім. Температура повітря від 1 до 5 градусів тепла, тиск атмосфери у межах норми. Вітер західний – до 10 метрів за секунду. Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. Мої любимчики, завжди вас залишаю наостанок. Для вас і справді є щось особливе, але не скажу, що надто приємне. Суботній дощ зі снігом схожий на крижаний коктейль. Але на вулиці не травень місяць. Температура повітря від мінус 4 до 3 із плюсом. Відчувається як 0 – мінус 6. Це в суботу. В неділю без опадів, але й не тепліше. Мінус 2 – плюс 4. Сонце буде, але в облозі хмар. Не розгуляєшся. 20 березня віряни шанують пам'ять святого мученика Василя, єпископа Херсонського. А народні синоптики перевіряють давні прикмети. На Василя повинна вже встановитися тепла погода, але холоди йти не квапляться. Зі стріхи капає, а за ніс цапає. Ну, зрозуміли, березень і далі тримає нас у дурнях. Подражнив теплими днями і знову морозець із запасів дістає. Але нічого, ми терплячі. Весна точно буде, я перевіряв. З вами був синоптик Ед, не хворійте, не сумуйте, побачимось! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!